Михайло, ну я не буду здалеку починати, але все ж таки, чого сьогодні бракувало для того, аби нарешті ну якось повернути ту фортуну, вдачу, чи просто тому, що ну якось некомфортно споглядати на ці постійні поразки вашої команди? Ну як не хватало? Не хватало людей, не хватало ключових гравців, але сьогодні молодці ті, хто приїхали, ми команда. Вийшли, зіграли не в той футбол, як хотілось би, але кілька дискваліфікацій у вас було. Так, кілька дискваліфікацій, є травми, багато гравців на травмі зараз. Я думаю, що дограли відбірковий етап і зараз вже в плей-офф будемо. Я маю надію, що будемо більш уверені себе чувствувати. Сьогодні гру врятували. Чи є надія дійсно слід очікувати, що говорила, ну принаймні почне повертати свою гру? Почне повертати, слід очікувати. Ми самі нам трошки так, ми вже стомилися від нашої гри в цьому сезоні. Я думаю, що багато хто для себе зробить деякі висновки, і ми покажемо ще результат. Ще є час пограти, я думаю, що ми покажемо свою гру. Дякую.